Діловита чарівність – це про неї. Аліна Конденко вміє вдало поєднувати риси керівника підприємством і займатися благодійництвом, відроджувати культурну спадщину Чернігівщини. Але найголовніше її досягнення – це все ж сім'я. Пройти цехами підприємства наче подіумом і при цьому керувати складним процесом виготовлення металевого обладнання для Аліни Конденко – звична справа. Ось уже декілька років вона очолює разом зі своїм чоловіком компанію «Альтеп-Центр». Ми створюємо твердопаливне обладнання і несемо шматочок тепла в кожну родину. Зайнятися зовсім не жіночою, на перший погляд, справою Аліна Володимирівна вирішила, аби допомогти своєму чоловіку розвивати бізнес. А ще це можливість реалізувати свої знання на практиці, адже вона – кандидат економічних наук, автор численних публікацій та навчальних посібників. Працюючи в технологічному університеті заступником декана факультету менеджменту, читала лекції з управління проєктами «Бізнес-моделювання». Мрія будь-якого науковця заключається в тому, щоб мати можливість апробувати свої наукові досягнення в умовах реального часу, в умовах реального виробництва. І дякуючи моєму чоловікові, у мене така можливість є. Сфера її діяльності – маркетинг, організація бухгалтерсько-фінансової служби, відділення виробництва, сервісу. А ще жінка турбується про розвиток колективу. Люди у нас – це наш головний потенціал. Спільні свята, бізнес-спартакіади, секції з футболу та волейболу забезпечують організацію здорового способу життя в команді, стимулюють згуртованість. Їй притаманні усі риси керівника – це вимогливість, наполегливість і працелюбність. Навчання працівників підприємства, тренінги, підвищення кваліфікації – необхідна складова для колективу, вважає Аліна Конденко. Вона й сама вдосконалює свої знання і вміння. Так, минулого року закінчила навчання в школі топ-менеджерів. А восени разом із чоловіком здобула перемогу в регіональному конкурсі «Підприємець року». Та найголовніше її досягнення – саме сім'я і діти. Я вважаю, що секрет успіху – це міцна команда. Для мене моя команда – це моя родина. А діти – це моя радість, це моя гордість. А діти – це мій стимул до життя, стимул до творчості, до роботи. Жінка має коханого чоловіка, найкращих сина і доньку. Увесь свій вільний час родина присвячує дітям. Разом відпочивають на природі, розвивають свою малечу. Микола Конденко цінує свою дружину. Мій друг – це партнер, вона умниця, красавиця, і я її дуже горжусь. А ще пані Аліна любить читати дитячу класичну літературу і професійну. Є в жінки і цілком благородне захоплення – це відродження культурної спадщини Чернігівщини. На базі підприємства розпочали виробництво бандур за технологією чернігівських бандуристів. Наразі це соціальний проєкт. Тільки примножуючи і тільки зберігаючи наші традиції, ми можемо гідно створювати те зерно, яке можемо передати для своїх дітей, для своїх нащадків, для майбутнього покоління. Разом із чоловіком вони планують забезпечити бандурами музичні заклади міста та сприяти відродженню школи бандуристів в Україні. Я сподіваюся, ми зможемо людям дати ту естетику та культуру, яка також для них буде цінною. Закінчивши музичну школу за класом фортепіано, Аліна Конденко добре розуміється в цьому виді мистецтва. Нині прагне навчитися грати і на бандурі. Від щирого серця дозвольте вас привітати з Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу побажати перш за все міцного здоров'я, радості, благополуччя, професійних злетів, досягнення всіх поставлених цілей. І головне, щоб в наших родинах і в нашій країні був мир та злагода. Зі святом вас!